Зараз маємо на зв'язку, потім будемо спілкуватися. Військового експерта Олексія Арестовича. Олексій, ви написали великий доволі пост у своєму Фейсбуці про те, як би ви повелися на місці президента Зеленського. Але хотів я про це задати вам запитання. Але тим не менше, в нас тут пролунало багато думок у студії. Хочу вам більш загальне на запитання. От все це, про що зараз говорить Зеленський, це допоможе нам зберегти Україну? Чи це шлях до руйнації, федералізації, якогось певного розділення і капітуляції? Та питання ж в тому, що ми не знаємо, про що говорить нам Зеленський. Насправді. Що українські ЗМІ, ми з вами маємо робити висновки на якісь, на якою такою інформацією, які надають російські ЗМІ. Тому що навіть бланки з цих листів з підписами опублікували російські ЗМІ. А наші ЗМІ змушені реагувати на це все. Питання в тому, що Зеленський не говорить з нами. Він не говорить з парламентом, він не говорить з ветеранами, з армією, він не говорить з народом. Він навіть не вийшов на трибуну парламенту після зустрічі з головами фракцій і не захотів виступити і пояснити свою поведінку. Міністр закордонних справ не прийшов в Раду, незважаючи на вимоги певної частини депутатів. Начальник Генерального штабу не прийшов. І ми не знаємо досконало досі, що він там підписав. І що він буде робити далі. Тобто висновки, які ми робимо, завдяки чому? Завдяки власним страхам і певним там сподіванням і надіям. Це дуже слабка політика, інформаційна, тим більше державна. Є мінські домовленості. Стержнем цих мінських домовленостей є закон про особливий статус Донбасу. Він закінчує свою дію 1 січня 2020 року, тобто за 3 місяці. І головна зараз проблема – це або продовження цього закону, або підписання, або створення і підписання, прийняття нового закону. І саме за зміст цього закону і має йти зараз головна боротьба, тому що всі ці жахи про вибори, про передання контролю над кордоном, про залишення або усунення російських військ, про миротворчу місію, вони всі містяться в цьому законі. І це є основною проблемою. Зеленський обіцяв на прес-конференції широку суспільну дискусію на цього закону. Я хочу, щоб він запустив цю дискусію. А поки все відбувається так, що мене дуже непокоїть. Те, не те, що він робить, тому що технічно те, що зробили в Мінську, воно нічтожне. Насправді, воно навіть не вартувало брифінгу президента окремого, тому що якийсь посол там поважного ОБСЄ розіслав якісь листи, де сторони погодилися, що така буде імплементація Мінських угод. Формула Штайнмайєра – це ж порядок просто імплементації Мінських угод. Питання в Мінських угодах, а питання Мінських угод саме в змісту нашого закону про особливості державного врядування в ОРДЛО або самоврядування. І я не бачу не дискусії, да, я бачу, що ми змушені з вами там полагатися на різні домисли і вигадки. І це не політика, не внутрішня, не зовнішня політика, не інформаційна, так не проводиться. І саме те, що вона відбувається так, мене непокоїть найбільше. Тому що я бачу за цим не професіоналізм, а по-друге, можливо, якийсь план, який нам не повідомляють, роблячи вигляд, що ще нічого не вирішено, насправді воно може бути вирішено. Олексій, ще одне уточнююче запитання, я перепрошую, що вас перебуваю. Сьогодні ще одне звернення, буквально годину тому Зеленського з'явилося, в якому він якраз і говорить про те, що закон про особливий статус Донбасу перестає діяти з 31 грудня 2019 року, він сказав, останній день дії терміну цього закону, а далі буде новий закон. От про що це може свідчити? Він дослухався до людей, які вийшли на вулицю? Змінилася якась позиція? Та ні, поки я не бачу ніякої зміни позиції. Я просто бачу, що вони кажуть нам про червоні лінії з команда, що вони не підуть на те, що їм залишив проклятий Порошенко, да, що от вони там вибори лише тільки після виведення російських військ. Але що ми бачимо? Що лідери ДНР і ЛНР заявили, що не Зеленському вказувати, хто буде контролювати кордон в спільній заяві і коли проводити вибори. Лавров сьогодні оприлюднив заяву, де просто списком іде, перечнями, іде те, їх хотілки. І ці хотілки протирічать тому, що тричі казав Зеленський. Те, вони порушують ті самі червоні лінії. Це означає, що якщо ми приймемо правильний закон,
то далі буде лише тільки війна, не буде ніякого миру. Зеленському не вдасться нас примирити. А якщо зовнішня війна з Росією буде продовжуватися, може бути ескалація, тому що Росія звикла вирішувати свої питання дипломатичні завдяки силовому тиску. А якщо він посунеться по червоним лініям, то буде внутрішня війна в Києві, а може по всій Україні, тому що цих червоних ліній ми точно не пробачать. Так що робить Зеленський? Оце мене зараз цікавить. В такій вілці, да? Якщо вілка лише така. І що він буде здавати першим? Зовнішні інтереси України або внутрішню проблематику України? І я не бачу сталої політики, я не бачу стратегії за цим. Я бачу, що він грає по чужих нотах, що його ведуть певним чином, і він не до кінця віддає себе там, що? Розуміння, що відбувається взагалі навколо нього і в ньому самому.